Добрий вечір ще раз. Ну, перш за все, я хотів би сказати, що відповідно до правил благоустрою, відповідальний за ту чи іншу територію в місті Києві є балансоутримувач. В залежності від того, де саме знаходиться ця ділянка тротуару, відповідальний все ж таки балансоутримувач, і це не обов'язково комунальщик. Тобто приватні території також мають бути прибрані відповідно приватними фізичними або юридичними особами, які володіють тією чи іншою ділянкою. Разом з тим хочу подякувати всім комунальним службам, адже вони дійсно працюють вже третій день майже нон-стоп. Також столичні інспектори з благоустрою з перших днів негоди працюють у посиленому режимі. Моніторинг вулиць на предмет виявлення неочищених від льоду ділянок тривав так само і на вихідних. Заходи вживалися щодо всіх балансоутримувачів. Протоколи свої та приписи отримували і комунальні балансоутримувачі, так само і заклади комерційної сфери. Скільки таких протоколів склали? За вихідні було внесено 1007 приписів і складено 234 протоколи. Ну, ситуація взагалі і далі ще триває. Куди звертатися мешканцям, щоб розповісти про нечищені там непосипані тротуари? Бо за всім стежити неможливо. Ну а люди бачать, куди їм дзвонити, можливо. Обов'язково 1551. Так само можна звертатися у соціальні мережі департаменту міського благоустрою на гарячій лінії і напряму до тих посадових осіб, номери яких у вас є. Ми реагуємо, ми працюємо щодня. Я особисто сьогодні працюю з 5 ранку, моніторю місто, одразу зв'язуюсь з балансоутримувачем, з керівниками комунальних служб. Намагаємось робити все можливе, адже для того, щоб не допустити в місті колапсу. Дякуємо вам за відповіді і за вашу роботу. Нагадаю глядачам, це був перший заступник директора департаменту міського благоустрою